Всем привет! Сегодня у нас на видео вот такой вот Haval H6, третья генерация, но Black Edition. Black Edition он называется. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. Специально для этого видеообзора прикупил вот такой вот джентльменский костюм, чтобы быть схожим вот с автомобилем. Чем отличается? Все уже, наверное, могли видеть. Вон Haval, покажи. Хром решетка, хром диски. И тут полностью черная решетка, выкрашена. Кстати, кто скажет, да зачем, я, может, смогу такую взять вот и перекрасить. Человек в чате у нас в Телеграме сталкивался с таким вопросом, то специалисты занимались, очень тяжело снимается хром. Сказали, что хром надежно на той решетке, но чтобы нанести черную краску, нужно снять хром. То есть долго снимали хром, поэтому кто хочет, не знаю, такие варианты сейчас будут возить китайцы или вообще будут ли возить. Но партию они сделали для Украины. Черная решетка и черные диски. Чего, конечно, не хватает. Кстати, и крышечки на болты также сделали черные. В такой версии они серые вон идут. Покажи диски те. Диски одинаковые, просто цвет разный. Многие скажут, что ж, надо было уже и антихром сделать. Ну да, могли бы, конечно, они хром бы полностью убрать. Но это уже на вас вкус, так сказать. Хромированные молдинги, эти можно также в черный задуть. Но много будет сильно черного уже на любителя. Все так же, панорамная крыша. Haval в полной комплектации. Так же, как и мой, делал я видеообзор. Просто вот решил вам показать, созвонился с хозяином этого красавца. Решил сам посмотреть и вам показать, как выглядит этот автомобиль. Все так же электропривод сидений. Все в этом автомобиле есть. Весь полностью функционал. Кстати, автомобильчик вот с пробегом 2000. Ну, полностью свежак. Хозяин радуется выбору. Все отлично. В автомобиле еще запах нового автомобиля. Очень удобный электропривод, и что в этой версии Haval третьего поколения, большой багажник по сравнению с предыдущей версией. Багажник очень большой, ну намного больше, чем в прошлом поколении. Ну и электропривод уже идет в комплектации, с завода не надо доустанавливать, тоже огромный плюс. И полный привод. А у тебя, полный, да? Да, 4 ВД, полный привод. Есть, кстати, такие в черном цвете с хром решеткой, хром дисками, с серой решеткой, серыми дисками. Или же вот как этот вариант, черная решетка, черные диски. Но вот видите, хром остается по автомобилю, антихром китайцы не делают. Хозяин Олег в кадр не хочет попадать, просто ответит на вопросы на некоторые. Ну, чем понравилось авто, как вообще обратил внимание, после чего? Після якого експлуатуєш його? По-перше, вибирав собі автомобіль, кросовер, скажімо так, дивився, що по чому. Потім звернув увагу, проїжджав на Богданавто, звернув увагу, що є такий Haval. Заїхав, подивився спочатку другої генерації. Це до того, як ти мене встрів коло магазину? Да. Ще другої генерації, а потім вже почав переглядати в Ютубі ролики і вже побачив Рому, що от Рома скидає такі цікаві. Потім подивився, що вже вийшов третьої генерації, теж поїхав, прокатався і загорівся. Поняв, що це моя машина. Да. Чим взагалі подобається? Ти ж до цього ж водиш авто, водив авто, там Opel. Ну чим подобається? В тому, що клас машини набагато кращий. Комплектація дуже велика. Якщо взяти інші машини, то немає тої комплектації за такі гроші. Тобто ти цікавився комплектацією, Звісно, щоб функції були? дуже функціональний дуже він.
Дуже сподобався. І об'ємами багажника, салона, сидиш у ньому прям. Якщо порівняти в мене в брата Mitsubishi Pajero Sport, то навіть в ньому якось сидиш і вже не так Ну да. по сравненню з цим. Особенно для задніх пасажирів. Для Скільки задних місця. взагалі удобно. Там дочка як сіла, а мамка сіла взагалі, каже, все, каже. Рідним теж подобається? Дуже, да. В Подобається. ходу як? Ну оце, що ти кажеш, що проблема з підвіскою оцей на розрив, то Ну да, я це, навіть думаю, що відео це робив воно по цьому поводу. З'їздиш на станцію, там понеділок. да, це я записав. подивимося, що вони скажуть. Так дуже довольний машиною, звісно. Після Опеля то це земля і небо, як то кажуть. До всього. Спочатку, звісно, привикав дуже так. До габаритів. До навірно. габаритів, а потім вже До камер. бистро, До камер дуже по швидко. камерам Привикаєш дуже орієнтуєшся, швидко. да. Дуже швидко привикаєш. Нема такого. День-два поїздив, там 200-300 кілометрів проїхав і все. І ти таке відчуття, що ти на ньому все життя вже їздиш. Просто наскільки все легко, наскільки все так зроблено для людини, що не треба там. То, що китайське. Чи у тебе нема такого комплексу? Спочатку, звісно, був такий якийсь Китай, але потім же ж подивився все-таки багато роликів про нього, що він зроблений, де він зроблений, з чого він зроблений, як він зроблений, що в ньому, то. Ну, да. І потім після цього, звісно, сумніви у мене пропали. Що це Китай, це Китай, хороший Китай, скажімо так. Да, Китай є. Китай є з Китаю розні. Да. Конечно. Якщо я їздив, дивився на Jetura, дивився, на Cherry Tiggo 7 Pro у нас є, дивився, то Трохи Та на шаг вони трохи да, ззаді, ні, да? не то взагалі. Та не на шаг, а, мабуть, на шага 2 і то й 3. Я не хочу нічого сказати, що там машина, там навіть підходиш метал, ти до нього раз, а він отако як продавлюється в Jeturу. Ти раз до того. Тобто ти на це звертав Та увагу? да, да? я отако підходжу, він раз отако продавлюється. Тут ось ж, це ж чувствуєш, а там як. А, ти бачиш, я так не вибирав, Та звісно. я ходив, я багато чого ж. Повен привод, це теж мене дуже, я просто десь на передньому приводі вже наїздився, то я вже розумію, що. Да, лишнім не буде. Да, лишнім не сказати. буде, особливо наші зими і все, то це Да, прям Наші дороги. наші дороги, наші це все. І коли ти їдеш на ньому, то прям видно, люди звертають увагу на нього. Їдеш, щось, і да. прям, що воно таке? Як ти казав, його називаєш? Чудо, я на нього кажу, чудо. І стою, все ж приїхав перший раз на мойки, мию його. А мужики ходять, щось цей. А я ж кажу, підходять, така, ми вибачаємося, каже, а можна, що це у вас таке за чудо, каже, подивитися на нього, не можемо поняти. Всі ось, коли не мию, всі видно, що хтось підійде, по-любому. От навіть Звертають увагу. тільки що я його протирав, і хлопець підійшов, каже, та що це воно таке? На сегодня все. Вот такой вот вариант красивый. Многим нравится. Вот. Олег говорит, что многие даже спрашивают. Когда со стороны смотришь, да, непонятно, что за автомобиль. Обращают внимание, люди подходят, интересуются. В группу в Телеграме подписывайтесь. Живое общение владельцев. Многие там также с такими хавалами, 100 штук говорят, заехали. Вот. Сейчас вроде бы даже и Toyota RAV4 видел в таком стиле идет, Black Edition, многие машины. И крузаки даже, кажется, 300-е новые тоже с такими. То есть это дань моде, вот именно Black Edition, такой вот черный полностью цвет. Тоже, да. И как издалека можно спутать. Всем удачи и до следующих видео.